У Дніпропетровську на дорозі потонув автомобіль. Водій намагався проїхати шляхом, який затопили ґрунтові води. Машина застрягла в мулі, а потім поплила. Коли приїхали рятувальники, від авто було видно тільки дах. Як його витягували та чому дорога на житломасиві «Перемога» перетворилась на озеро, розбиралась Поліна Вегера. Це відео зняли рятувальники. Автомобіль майже повністю занурився у воду. Водію вдалося вибратись, а от машину не змогли витягнути навіть ЗІЛом. На допомогу приїхав співробітник рятувальної служби на власному позашляховику. Через 40 хвилин машину вдалося визволити з водної пастки. Сегодня, вот как вы видели, доставали машину с помощью 131-го ЗИЛа первой части нашей городской. Так как дальше у него не получилось дотягивал наш сотрудник, приехал в свой выходной день. Машину видно было только подголовники. Все думали, что там пострадавшие есть. Оказалось, их там нет. Просто машина была. Пришлось нырять, использовать наше водолазное снаряжение, чтобы его подцепить и вытащить. Власник затопленого авто розповідає, цією дорогою зазвичай їздить на дачу. Її постійно підтоплює, але раніше якось проїжджав. Цього разу рівень води піднявся на 1,5 метра. Такого чоловік, каже, не очікував. Заїхав трохи, а там як проїхав метрів 5, воно як пішов і потягнуло туди, це саме на сторону. І яка там глибина? Отак, як виліз, от мені по грудь. Ця дорога перетворюється на озеро щороку, розповідають місцеві. Особливо потерпає розташований поруч автокооператив. Власники гаражів показують рівень води у підвалах. Машина вже підвал збетонірована. А машину пленкою спасає, щоб не гніла. І не факт, що це спасе. А у сусідньому гаражі Максим Батура якраз ремонтує авто, що застрягло в тій самій калюжі тиждень тому. Як результат – повна заміна двигуна. Ось така штука відбувається з моторами внутрі. За все це хазяїва платять свої гроші. У гаражному кооперативі кажуть, всі проблеми почались після будівництва об'їзної дороги, яку так і не закінчили. Глина, яку привезли для будівництва, забила зливну канаву. Начальник гаражного кооперативу показує трубу, по якій мали б стікати ґрунтові води. Через глину її майже не видно. Я навіть не знаю, як цю проблему вирішити. Я особисто не знаю. Це повинні вирішити спеціалісти, які починали будувати, які планували цю дорогу. Інакше попливуть гаражі наші, це раз. Второе, що ось ця дорога, яку вони почали робити, вона вся прийде в негодність однозначно. Об'їзну будувала служба автомобільних доріг у області. Її керівництво коментувати ситуацію на камеру відмовилося. Проте телефоном запевнили, про проблему знають. Але через те, що будівництво об'їзної припинили фінансувати, зробити нічого не можуть. У 2013 році було прекращено фінансування на цей об'єкт. Строительные работы были приостановлены. Мы сейчас будем посмотрим, что там случилось, произошло, и какая там причина всего. И уже с начальником службы будет решать. Поки чиновники вирішують, що робити, у гаражному кооперативі кажуть, цьогоріч у калюжі вже поплавали понад 15 автомобілів. Поліна Вегера, Катерина Кандаурова, Іван Біленко. Деталі.